хочу дивитися, бо я переживаю. Боже, як швидко. Да. Це прикласти? Там нема ні крові, нічого нема. Все хорошо. Так. Дякую вам. Ось так відбувається процедура вакцинації в одному із житлових комплексів Ірпеня. Його мешканці вщеплюють вакциною Pfizer. Пані Жанна після введення препарату почувається добре. Нормально. Зараз підемо ще раз поміряємо температуру після 20 хвилин. Мені цікаво, чи будуть якісь зміни, і потім поїду далі на роботу. Жінка каже, до організації щеплень тут поставилися відповідально. Усіх перед вакцинацією детально проінструктували. Мене попередили, що може піднятися температура. Мене попередили, що може боліти плече кілька днів, 2-3 дні. І у разі чого звертатися до сімейного лікаря. Охочих щепитися вистачає. За кілька хвилин до кабінету вакцинації вишикувалася справжнісінька черга. Для ірпінчанки Анни було принципово щепитися саме Pfizer-ом. Тому, коли почула про те, що вакцина прибула до їхнього будинку, без вагань записалася на щеплення. Дуже зручно, що біля дому. І якраз шукали таку можливість, і ось вона з'явилася. Пан Георгій теж очікує на свою дозу препарату. Чоловік регулярно вакцинується від грипу, тому страху перед щепленням не відчуває. Після грипу у мене майже завжди легке недомагання є в цей день, в цей вечір, в цю ніч. Може, і в цей раз так буде, але я до цього спокійно. У кабінеті вакцинації все працює як годинник. Спочатку охочі щепитися заповнюють згоду на вакцинацію, потім реєструються і нарешті отримують дозу. Ті, кого вже щепили, кажуть, усе відбувається швидко та безболісно. Деякі діляться своїми враженнями. Я просто розумію, що це потрібно рано чи пізно зробити, тому вакцинуюся. Я вирішила саме цією вакциною вакцинуватись, тому що мені так здалося, що вона найбільш гарно переноситься. В першу чергу я вважаю, що якщо 80% держави буде вакциновано, тоді наша біда буде подолана. Медсестра Тетяна провакцинувала не одну сотню людей. Каже, перед процедурою чоловіки хвилюються більше. От МЧС ми прививали. Хлопці такі бойові, вони ж усі і в Чорнобилі ми ж там прививали, і везде, і в Чабанах, і кругом. Бояться мужчини, бояться щеплення, не так, як жінки, Людмила Ніцкевич теж працює в мобільній бригаді з вакцинації. Вона реєструє охочих і знає, скільки осіб уже щепилося. Особисто в цьому закладі, мабуть, щось порахую, чоловік 25 вже провакцинувалося, бо ми ще тільки приїхали. Другу дозу вакцини щепленим штрикнуть уже через 3 тижні. Про це мешканців будинку поінформують у будинковому чаті. Карина Вакарєва, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».